Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Я хочу сказати про декілька публікацій на блозі Education Пахомова Blogspot, які були опубліковані мною в процесі, як я тестувала ChatGPT. І які сервіси, які рубрики, які, можливо, YouTube-канали я продовжую дивитися і знаходити корисну інформацію. Ну, що перше в мене було, це спитала, хто ти, ChatGPT, і ми бачимо, що велика мовна модель розроблена компанією OpenAI. Тобто моя мета – допомогти користувачам отримати швидку та точну відповідь на їх запитання. Я можу розуміти інформацію з різних джерел та надавати корисні відповіді на широкий спектр запитань. От було в мене таке запитання, чи зміниться система освіти найближчим часом. Ну, в принципі, відповідь була така, що з тим, що ми мали дистанційне навчання завдяки пандемії, то ці деякі напрямки будуть також розвиватися. І вони, ну, вже людство не може відмовитися від дистанційного навчання. Далі я була зацікавлена, як технології доповненої реальності і віртуальної реальності можуть змінити навчання. Була на такому проєкті, де створювалися віртуальні сцени фізичних експериментів, і мені було дуже цікаво, яке майбутнє цієї технології може передбачити цей ChatGPT. Ну, він каже, що так, це буде. Технології будуть розвиватися, і думаю, що це змінить підхід до навчання. І останнє моє питання було, чи потрібні вчителі у майбутньому? Так. Він пише, що вчителі дійсно потрібні і наводить такі, ну, переваги. Далі, як я використовувала ChatGPT окрему сторінку, я зробила як т'ютор іноземних мов. Вчитель польської мови та вчитель англійської мови. І що я можу сказати, що якщо я надаю, набираю певне речення і питаю, чи правильно тут, він дає так, рішення, це речення написане правильно, ви маєте вірну або невірну граматику. І якщо є невірна граматика, то пояснення, чому і де мається ця помилка і що потрібно прочитати, яке правило він сам наводить стосовно того, де потрібно звернути увагу і виправити речення. Як для перевірки власних домашніх завдань, ну, мені зайшло, скажімо так. Я маю підручники, але тут стосовно кожного конкретного речення тобі відразу кажуть, на що звернути увагу, на яку сторінку підручника потрібно перейти. Далі, для того, щоб піднімати продуктивність. Що ми можемо використовувати? Ну, скажімо так, пріоритети в завданнях. Ми знаємо, що ми дуже-дуже завантажені, у нас дуже багато на кожен день є завдань. І я попросила за допомогою матриці Ейзенхауера допомогти мені розставити пріоритет. Я вписую абсолютно, проаналізуй мої завдання нижче, допоможи мені визначити їхній пріоритет. І пишу цей список завдань. Є цей список завдань, і після того мені ChatGPT видає висока важливість і висока терміновість, тобто що потрібно зробити мені безпосередньо, і низька важливість, але висока терміновість. Тобто допомагає зрозуміти, на що мені звернути увагу і робити вперше, скажімо так, хвилю. Далі, якщо
Такий промпт записати: переглянь мій список справ і допоможи мені застосувати 4D управління часом, робити, делегувати, відкладати і видаляти. І вставляю свій список справ. Це може бути на день, на тиждень, на місяць. І далі йде аналіз, і ми можемо далі читати, ще який висновок. Тобто робити: перевірка екзамінаційної роботи, виставлення оцінки, консультація з приводу написання контрольної роботи, виконання домашньої роботи з польської мови, приготування до лекцій, перевірка робіт зі спецпрактикума. Тобто це, що я не можу відкладати. Далі, відкладати: розмови з мамою, відвідування занять з польської мови. Ви можете визначити відповідний час для цих справ, коли у вас буде більше вільного часу. І делегувати, що можна перекласти на когось: прибирання, готування, якщо є можливість, попросити допомогти в цих завданнях когось. І видаляти: немає справ, які видалено без списку наразі. Далі можна запропонувати, наприклад, нова навичка з'являється у нас. Ну, в мене з'явився так більш ретельний підхід до ведення YouTube-каналу. І ось в мене було таке питання: створи для мене 6-тижневий план навчання, щоб я набула навичку ведення YouTube-каналу. І ось ми бачимо, що надається на 6 тижнів, як потрібно, що потрібно зробити для того, щоб вивести YouTube-канал на певний там рівень. І останнє, що мені було дуже цікаво, це шукаємо методики для зниження стресу. Напиши для мене 10 простих методик для подолання стресу і страху, що викликані воєнними діями на території моєї країни. І ось надається список цих справ. Можна уточнювати, наприклад, якась ідея вам зайшла, то можна її потім скопіювати і написати: напиши мені більш детально, що мені потрібно робити, в які години, скільки по часу те потрібно тривати. І все це буде розписано. Все. Наприклад, запишіть позитивні речі про себе та свої досягнення, щоб підкріпити впевненість у собі і підвищити самооцінку. Можна написати, скільки потрібно цих речей написати, як часто потрібно їх писати, що з ними потрібно робити, чи прочитати вслух, чи будь-що. І вже ці конкретні ідеї, які вас зацікавили, ви можете їх розширювати, скажімо так. Тут декілька публікацій, які, я думаю, можливо, багато хто вже бачив. ChatGPT для вчителів, це Едера зробила такий посібничок, можна ознайомитися та завантажити, користуватися по чату GPT. І надано приклади запитань і відповідей, як використовувати можна чат GPT безпосередньо в аудиторії.